У Міністерстві соціальної політики України запровадили субсидію на оренду житла для внутрішньопереміщених. Скільки коштує винайняти квартиру у Миколаєві та хто зможе отримувати фінансову допомогу від держави, пояснюють кореспонденти Суспільного. Директорка агентства нерухомості «Лотос» Тетяна Андрійчук говорить, у місті середня вартість оренди однокімнатної квартири становить від 3,5 до 6 тисяч гривень. Двокімнатної – від 4 до 12, трикімнатної – від 4 до 15 тисяч гривень. У Миколаєві запит збільшився після деокупації Херсона, зазначила директорка агентства нерухомості. За її словами, відповідно до законодавства, господарі повинні сплачувати податки, здаючи житло в оренду. Наразі відсоток таких власників у місті дуже низький. Люди, які орендуватимуть квартири за допомогою субсидії, укладатимуть договір. Першочергово субсидії надаватимуть тим, хто не має можливості працювати, доглядає дітей, важкохворих, людей з інвалідністю, не має взагалі або має низькі доходи. Протягом 2 місяців після призначення субсидії переселенці, які не працюють і не доглядають за дітьми чи людьми з інвалідністю, мають стати на облік у центрі зайнятості. У разі відмови допомогу припинять.